Пане Миколо, от почнімо нашу з вами розмову з заяви головнокомандувача Сирського. Каже він про те, що вдалося дещо стабілізувати ситуацію під Покровськом. Та чи надовго, от, враховуючи ті зусилля, які ворог перекидає? Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ворог надзвичайно має великі втрати на Покровському напрямку. Це левова частина всіх втрат, які йдуть на східному фронті. Якщо ми говоримо десь приблизно 1200 за добу, то 450, 500, навіть 660 – це Покровський напрямок. Тому резерви вичерпуються. Ворог намагається підтягнути нові сили, обійти з флангів. От. Тому ми відпрацювали тактику, по-перше, маневрів, створення укріпрайонів, які вже ми зайняли там, де відійшли, але ми відійшли на ті позиції, які дають можливість нам активно захищатися і наносити вогневі удари вже по ворогу, який зайшов на ті або інші точки, де ми займали позиції, де їх вже фактично немає. Тому захисту особливо немає. Друга складова, ми почали маневрені якраз засоби, тобто резерви, які підходять, наносять удари по тим виступам, кліщам, або, наприклад, угрупуванням, які йдуть з фланги або з тилів. Це дезорієнтує ворога і дає можливість проводити операції і штурмів активних, тому що ми вже маємо більш потужні вогневі позиції, і, зрозуміло, обхідні варіанти, тому що ми також ударяємо з різних позицій, і фланговий вогонь, і контратаки дозволяють нам нейтралізувати наступальний рух на Покровському напрямку. І оце зміна тактики ведення оборони і нанесення ударів неочікувано для ворога, і, відповідно, великі втрати резервів, якраз в деякій мірі з знизує темп наступальних операцій на Покровську, хоча він залишається основним. І ще раз підкреслюю, що Путін особисто контролює тут наступальні дії, вимагає все нових здобутків, тому що він вже заявив на весь світ, що він кожен день завойовує все нові міста і села в Україні, що деяко не так. От, але сьогодні вже розпрацював тактику переміщення на інші напрямки. Це і Куряхівський, це Вереміївський, це Вугледарський, ну, Краматорський залишається активним. Все одно намагаються пробувати в цих секторах, передбачаючи, що десь ми послабимо лінію оборони, перемістимо, наприклад, на Покровський напрямок з тих інших секторів, а вони там посилять позиції, почнуть наступальні операції, особливо знов це вже більш широкі флангові позиції для того, щоб і охоплювати Покровський сектор, і проводити різні наступальні сектори, відтягуючи наші війська або намагаючись прорвати. Тобто ситуація динамічна, але вже вона не є така однозначна, де ворог поступово щось захоплює або заходить, хоч там по 300 метрів, по кілометру, по півтора, вже такого ефективно немає, тільки в окремих випадках. Зараз там біля Водяного є питання щодо підходу, і вже деякі аналітики скажуть, що захоплений. Ну, тут треба ще оцінити ситуацію, наскільки ми підійшли, і наскільки ми сьогодні маємо позиції нових укріплень. Біля Краматорська, на Краматорському напрямку ми тут також підтягнули нові резерви і в цілому більш потужно забезпечив вогневими засобами Покровський і інші сектори. І тепер Сирський також зазначив, що ми маємо вже десь співвідношення по боєприпасам 1:2. Це вже плюс 1:2,5 ще в деяких секторах, але при тому, що ми обороняємося, це вже явний, так сказати, позитив і перевага, тому що використовуємо трохи менше сил засобів для нанесення ударів по ворогу, а тим більше високоточних. І, мабуть, війна вона дозволяє економити в деякій мірі боєприпаси. Так. Коли продовжувати аналізувати заяву Сирського з приводу зупинки росіян біля Покровська, він говорив про те, що суттєво посприяла в цьому Курська операція. Говорить головком, що українська армія позбавила окупантів можливості маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. Оцініть, власне, цей причинно-наслідковий зв'язок і наскільки довго може Курська операція виконувати цю свою функцію відтягування російських військ, російських резервів? Ну, перше, що треба значити, що ми змінили трошки стратегію ведення війни, а це вже суттєві зміни в обороні ворога, тому що в нього була одна модель – це розтягнутий, так сказати, фронт і нанесення ударів в пріоритетних напрямках, типу Покровськ, що він і робив, і постійно нарощував ресурси. А якраз удари в інших і стратегічного рівня, типу Курськ, і далі треба продовжувати в інших секторах і на території Росії і України, це ми знаємо, як будувати нову вже модель, яку Росія не очікує. Це було неочікувано, і ворог спочатку був дезорієнтований, вирішив, що це не є стратегічний наступ,
а тільки якась тактична операція окремих підрозділів, тепер змушені вже рахуватися, і ніяк ФСБ і інші спецслужби не можуть якраз деблокувати наші війська і відсунути з території Курська. Потрібно розгортати повнокровною, так сказати, військові структури. Для цього вони підтягнули спочатку цивільно, так сказати, сектору, це із глибинки Росії, з Калінінграда, тоді із окремих не основних секторів, як вони допоміжних, це Харкова, Херсону, Запорізької області. Але це не допомагало, тому що в даний момент ми маємо потужне групування, рухалися по всім секторам, замкнуло одне групування більше 2000 планів практично оточення, і це зрозуміло, що надзвичайно серйозно. І змушені були знімати з активних участків фронту ті підрозділи, які мають бойовий досвід і, саме головне, озброєння і вогневі засоби, які використовуються на Покровському, на Краматорському, на Турецькому, на інших напрямках. Це і, відповідно, підрозділи. Ми знаємо, що приміщення спочатку було двох кадрованих бригад до кожного по тисячі чоловік. Тоді ще, відповідно, частина авіації і каби, які туди перемістили. І зараз громлять вже там свої населені пункти на території Курщини. Це реактивні системи залпового вогню, а також боєприпаси, зрозуміло, ну і безпілотники. Тобто це явно обмеження можливостей поповнення пріоритетних напрямків на Покровському, інших напрямках. І саме головне – це відсутність великих резервів. Путін в будь-якому випадку тепер усвідомив, що Курська операція не тільки дає нам можливість відтягувати війська, наносити удари по їх, так сказати, позиціям, ну і зрозуміло, що нарощувати ресурси як буферна зона, щоб створити якраз такий заград напрямок, де ворог не може ні рухатись, тим більше використовувати близько біля кордону свої засоби. А саме головне, це те, що він не має справитися з ситуацією, витіснити наші війська з території Росії. А це вже його суттєво підриває вже престиж, на що Путін особливо реагує. І тут такий провал. Тому змушені знімати війська, і це якраз полегшення те, що говорить Сирський, і нашим збройним силам в гарячих точках. Пане Миколо, ну і не змінюється абсолютно ніяк тактика Кремля, тому що зараз дуже велика кількість авіаційних бомб скидається саме на територію Росії у районі Курської області, і не зважає Путін на те, що там російські громадяни, що там цивільне населення, понад 60% застосування авіаційних бомб зараз саме от на Курщині відбувається. Вже не виключаю також і артилерію, і усе інше озброєння. Але от, ну, таким чином, скільки може тривати оборона наших військ в таких умовах? І чи ви вважаєте це доцільним при теперішній ситуації, що склалася? Ну, в першу чергу, ворог не має можливості здійснити активні наступальні операції з застосуванням живої сили, ну і частково підкріплення технікою, озброєннями, ну і навіть авіації. Тому приміняють стару тактику. Наносить удари тактично-стратегічного рівня по території уже контрольованими нами, намагаючись нащупати точки розміщення наших військ, відповідно вогневих засобів, систем укріплення, але тут не рахуючи ні з чим, тому що він точно не знімає координат. Тому що це нові системи і нові, так сказати, координати, де ми розміщаємося. Поки їхня розвідка не може точно визначити. Тому ведуть стару модель, наносять удари по населеним пунктам, розраховуючи, що там знаходяться наші війська, дислокуються, проживають, можливо, от, або десь формують лінії оборони. І таким чином, думаю, що вони, знищуючи населені пункти, як і на території нашої держави вони це роблять, далі вже будуть просуватися по оголеній місцевості, без особливо можливості захисту за рахунок будівель, за рахунок підвалів, інших, так сказати, споруд. Тому даний момент готується до активної наступальної операції, але з вогневими зачистками перед цим і вогневими валами під час вже проведення самої операції. Це ще попереду ми говоримо, але ми готуємо відповідно активні позиції по окремих укріпрайонах, де ми передбачаємо, що ця буферна зона буде основним фактором захисту і не допускати до кордону, і стримувати війська, і перемалувати. А тут і ми розміщаємо системи ППО, щоб вони не могли активно наносити удари по нашим військам, армії, дронів, те, що ми говоримо, переміщаємо частину цей напрямок.
наші більш потужні і новітні засоби і зенітно-ракетних ударів, і артилерійських систем, ну і відповідно підрозділи підготовлені, високонавчені. Тобто це вже переваги. Я думаю, що буде маневрувати в окремих місцях, в деякій мірі, якщо буде потужнювали і відходити, і займати в Київ-райони, але це довготерміново буде така маневрна війна з окремими опорними пунктами і відтягування великих сил. І це буде ще один фактор – знищити резерви ворога, підривати його авторитет, відтягувати війська все більше на цей сектор, ну і, зрозуміло, не дати можливості рухати по цьому напрямку до кордонів України. Оце буферна зона буде грати свою вирішальну роль. Ну і зрозуміло, що будемо по можливості контролювати окремі сектори, заходити на інші населені пункти або регіони. От, ну і зрозуміло, ще потрібно визначитися більш ефективним заходом, пов'язаним з нейтралізацією того групування, яке знаходиться в оточенні. А це, можливо, так сказати, більш активні бойові дії і пропозиція їх здачі. Це може ще бути потужний обмінний фон. Або буде там намагання прориву, ну це буде, так сказати, активна бойова операція. Угу. Зараз західні видання активно пишуть про те, що незабаром може статися, відбутися ледь не новий, розпочатися виток війни у зв'язку з тим, що Іран передає Росії балістичні ракети. Як ставитися до цього, пане Миколо, що ви думаєте з приводу того, чи зміниться дійсно хід подій і чи варто говорити про серйозну ескалацію? Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що це тільки перший крок, є відповідна угода про передачу таких ракет. Поки малої дальності до 120 кілометрів, це дійсно загроза. Ну, ми говоримо про збройні сили, про фронтові міста, ну, типу Харків, Запоріжжя, де вони можуть доставати. Далеко вони бити не будуть, але це також додатковий ресурс. Тому системи ППО, системи якраз різних типів повинні задіяні бути, і особливо більш новітніх Айріс, як, наприклад, німецькі, вони можуть збивати. Ну, Петріотів багато нас немає, то дійсно там буде захищати тільки, можливо, окремі міста. От, але це і репи, особливо іноземного виробництва, які можуть нейтралізовувати не тільки безпілотники, а й ракети такого типу. Але для цього ще повинні бути поставки з боку США. Тому поставки з боку Ірану треба, щоб змусили наших американських колег, в першу чергу, поставити репи п'ятого покоління. Вони будуть їх нейтралізовувати і вони не будуть долітати. Це одна із моделей поряд з системою ППО, яка може захищати. І друга складова – це потужно тиснути на Іран, що зараз активно робиться. Про обмеження, стратегічне обмеження Ірану, а це обмеження поставки енергоресурсів офіційно і нелегально, що вони постійно роблять, перекрити їм просто протоки, і вони залишаться в повній ізоляції без елементарних, так сказати, грошових залучень. І зупинити копальні – це фактично смерть і подібно, тому що вони в активній фазі роботи. Їх зупиняти технологічно неможливо. А це надзвичайно потужний удар. Крім інших можливих погрозлів ударів, з боку країн Заходу, і США, і європейських країн, і Ізраїлю. Консолідовані дії оперативного, військового, дипломатичного, економічного характеру, я думаю, змусять Іран зупинитися. От, тим більше зараз міністр закордонних справ Ірану вказує на те постійно, що вони не поставляють ці ракети. Хоча керівник відповідно окремого комітету парламенту говорить, що поставляють за те, що вони голодні дуже, то змушені поставляти ракети за рахунок продовольчих товарів, там пшениці, інших, так сказати, культур. От, ну, абсурдна ситуація, але таке підтвердження є. Я думаю, що перевіримо цю ситуацію найближчі тижні, коли вони появляться на полі бою або в інших місцях, тоді вже матиму конкретну інформацію. Але треба не мовчати, а активно діяти. Зараз американці звернулися до всіх колег потужно протидіяти Ірану. Я думаю, це один із факторів, який зупинить Іран. Хотілося б повірити, пане Миколо, тому що, знаєте, виходить так, що от постачання балістичних ракет Іраном Росії – це не ескалація, а дозволити нам бити атаками дещо глибше в глиб території Російської Федерації, то це вже всі бояться. І от ви дуже добре зазначили так, що є офіційний ринок, а є нелегальний, і тут важливо санкціями намагатися, ну, якомога більше ну, не те, що збитків, так, а обмежити просто їм можливості санкціями саме у цьому плані. На сам кінець, дві хвилинки, пане Миколо, залишається. От як ви вважаєте, технологічна складова у цій війні і якраз таки от спроможності виробляти то саме балістичне озброєння в обидва боки, воно яким чином зараз працює? Тому що от
те, що Кремль хоче балістичні ракети від Ірану, ну це ж явно не свідчить про те, що в них в арсеналі особисто достатньо їх там, чи багато іскандерів тих самих, чи будь-яких інших. Ну, перш чергу ми говоримо про підготовку балістичних ракет Росії, їх виготовлення. Як правило, це були КБ не тільки самої Російської Федерації, України, наприклад, ну, ми говоримо про Артема, або про інші, це загальновідомі факти. А ми все припинили. Тому зараз Росія обмежена, перейшла в свій час на більш технологічні ресурси для ракет. Це США, це Британія, це Німеччина особливо, це Франція, це Японія, це Південна Корея і, зрозуміло, Китай, хоча це більш низький рівень технологічний. Тому в даній ситуації обмеження, вони обмежують і по виробництву новітніх ракет, виробляють декілька десятків, це вже не той стратегічний потенціал. Тому змушені були використовувати договірну базу для ракет по Північній Кореї і по Ірану. Це змушення, тому що для Росії це просто втрата престижу. Таких ізгоїв і низькотехнологічних країнах, які просили постійно Росії технології, купувати і доставляти. Але вони це роблять, значить немає достатньої кількості і технологічно вони не достають. Ми навпаки нарощуємо і дронову команду, особливо балістичні дрони до 2000 кілометрів, і балістичні ракети, які тактичного рівня, які можуть бити не тільки, наприклад, «Онікси» до 1000 кілометрів, а вже і до 2,5 тисяч кілометрів по всій території Росії. Перші зразки демонстрували, хоча ці ракети розроблені давно. І зараз тільки питання стоїть серійне виробництво з західними комплектуючими. Проти Росії санкції, і вони там крадуть контрабанд на велику кількість, а в нас відповідно відкритий формат. Це вже не поставка яких високоточних ракет, які бояться США чи тебе ескалація. Це те, що ми можемо виробляти самі. І наносити удари по всій Росії. Оце сьогодні реальний вихід. Армія дронів, відповідно ракети КБ «Луч», наприклад, або тим більше КБ «Південне», а це балістичні ракети до 15 тисяч кілометрів з потужним зарядом і інші засоби. Оце той клас, який буде нищити всю потугу військово-промислового комплексу і військ Російської Федерації. Так, почули, пане Миколо, дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні можливість з нами поспілкуватися. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Дякуємо і до зустрічі в ефірах. Дякуємо.